Первісно був фашизм. І фашизм – це типове італійське явище. Фашизм – це тоталітарна ідеологія італійців, і вона є, скажімо так, набагато м'якша, ніж нацистська. І вона виходить від того, що треба відбудувати італійську націю, яка була, скажімо, ну, зневажена в результаті першої війни. Вона нібито виграла війну, її зневажили, так і всі інші. І вважалося, що обидвоє дуже важливо. Всі три ідеології спрямовані мають спільного ворога. Спільний ворог – ліберальна демократія. Гнилий Захід, знаєте, ліберасти, євреї, євреї-жидомасони, такі всі інші – це не головний ворог. От, і з тої точки зору і фашисти, і нацисти це поділяють, бо вони програли війну. Правда, чому? Тому що це була якась, знаєте, ліберальна демократія, Британія, жиди і такі всі інші, в їхньому розумінні жиди, очевидно, не в нашому.